Представники міської влади стверджують, що працюють над питанням розробки єдиного електронного квитка. Плани у депутатів великі. Нововведення не тільки дасть можливість розрахуватися у громадському транспорті, а й отримувати деякі послуги, наприклад, записуватися на прийом до лікаря або отримувати необхідні довідки. Наразі, кажуть, їх зупиняють деякі законодавчі труднощі. За словами виконуючої обов'язки заступниці міського голови Яніки Мерило, влада зацікавлена у реалізації проєкту, проте вона наголошує, що цей процес довготривалий і складний. Зрозуміло, місто отримає статистику, скільки переїжджає, проїжджає, коли, які піки, години, і отримає велику картину, так сказати, чи розуміння, де можна оптимізувати різні маршрути. Також зрозуміло компенсація пільговиків. Тобто ми сьогодні дуже тяжко зрозуміти, скільки реально проїхало пільговиків. Зрозуміло, це зручно. Я не буду казати, наскільки зручно через одну карточку проїхати всюди. Я надія навіть, що це буде працювати Укрзалізниці в якомусь етапі, тому бо Укрзалізниця запускає цей же стандарт.